У Сумах на День міста 7 вересня народилося двоє малюків. Першим на світ з'явився хлопчик Ярослав о 2:30 ночі, а вже зранку о 7:50 народилася дівчинка Софія. За доброю традицією, у цей день батьки новонароджених малят приймають вітання і подарунки від сумської мерії. Дуже важкий час. Ще на одну дитинку в нашому місті стало більше. Так що дуже вам дякую, хай буде здорова, щаслива, щоб все в неї було гаразд, і щоб вона найближчим часом вже жила під мирним небом. А це маленькі подарунки у нас. Так, давайте мене тут поставимо. Так що дуже дякую. Вітаємо дуже і маму, дякую. І батька. Ми вас вітаємо з народженням вашої крихітки. Бажаємо вам щастя. Якнайшвидше мирного неба над головою. Бажаємо, щоб ви в любові були, в щасті, ростили свою крихітку. Нехай все у вас буде добре вдома. Нехай малеча росте вам на радість. Вітаємо вас з цією чудовою подією, яка у вас сталася на День міста. Нехай ваша дитина буде найкращим громадянином, найкращим представником жіночої частини нашого населення. Народитися і народити під час війни – виклик подвійний. Кілька годин тривоги, прильоти, бентежні новини, через що постійний стрес, ризиків для майбутніх матусь і їх малечі надто багато. За таких обставин далеко не всі подружні пари наважуються брати на себе відповідальність, навіть якщо до війни мріяли про малюка. Для родини Шелученко Ярослав вже третя дитина. На запитання, чи планують народжувати ще, голова родини відповідає, усміхаючись. Ой, напевно, вже ні. Бо вже, ну, якби, ну, не 20 років нам, самі розумієте. Тому, ну, я думаю, що трьох достатньо. Аби всі по три народжували, то, в принципі, б і зараз непростий час, дуже багато людей гине. Треба народжувати. З початком війни у клінічному пологовому будинку Пресвятої Діви Марії кількість новонароджених зменшилась, говорять лікарі. Маленьким українцям зараз доводиться з'являтися на світ під звуки тривог і вибухів. Тож і медперсоналу довелося адаптуватися під сьогоднішні реалії за потреби приймати пологи в укритті у спеціально облаштованих кімнатах. Пологовий будинок на сьогоднішній день працює в повному обсязі. Під час війни з перших днів ми працювали, нічого не змінювалося в нашій роботі. Народжуються дітей, ну, десь 4-5 за добу дітей народжуються і приблизно однаково. На зараз трішки більше, мабуть, все ж таки хлопчиків народжується. Маленькі сумчани, які народилися 7 вересня, вкотре доводять, що українці – незламна нація. Кожен новонароджений – це радісна і доленосна подія не лише для конкретної сім'ї, а для всієї країни – ще один доказ того, що після темної ночі завжди настає світанок.